До можливих відключень світла готують одеських водіїв. Патрульна поліція вирішила нагадати, як автомобілісти мають рухатись під час роботи регулювальника. Але виявилось, що деякі з водіїв жестів патрульних не зрозуміли. Тож патрульні закликають переглянути правила. До того ж, пішоходи теж мають орієнтуватись, як при вимкненому світлофорі перейти дорогу. Що ми сьогодні побачили, так, є питання, є зауваження до водіїв, а також були порушення правил дорожнього руху. Тому ми нагадуємо про те, що необхідно знати та виконувати жести регулювальника. Якщо у вас є сумніви, то перечитайте правила дорожнього руху. В разі порушення правил проїзду перехрестя під час, коли працює регулювальник, невиконання жестів регулювальника, передбачено штраф 510 гривень.